Привіт! Я називаюся Катерина Бабкіна. Я пишу книжки і викладаю творче письмо. І, як уже було проанонсовано, запитання, яке найчастіше ставлять мені і відвідувачі моїх лекцій, і відвідувачі моїх творчих виступів, і просто мої читачі, це запитання, звідки письменники черпають натхнення. І відповідь на це запитання є, але вона, по-перше, очевидна, а по-друге, трошечки така тупенька, тому що це, в принципі, така сама відповідь, як і відповідь на запитання, звідки, в принципі, беруться письменники. Ну, бо вони беруться звідти само, як і неписьменники теж. І отут, повернувшись до контексту натхнення, ми якраз і отримуємо тему моєї сьогоднішньої доповіді, тому що натхнення, я презентую вам його у вигляді міфічного символа крилатого коня Пегаса. Натхнення десь черпають і використовують на щодень не лише творчі люди, а і насправді кожен із вас. Із натхненням можна радісніше і, головне, ефективніше та швидше робити дуже-дуже багато різних речей. Наприклад, можна ефективніше копати город, можна писати код, можна писати книжки, можна робити вдома ремонт, можна бавити дітей, можна планувати кроки на фондовій біржі, можна також готувати вечерю чи робити свою щоденну роботу, якою би вона не виявлялася. Прийнято вважати, є такий стереотип, що натхнення – це щось таке непередбачуване, несподіване, до чого мають доступ тільки генії та генійки, люди обдаровані, люди креативні, творчі, коротше, не всі. І от, я хочу поговорити з вами про те, що це неправда. І це буде перша важлива річ, котру я вам сьогодні розповім. Друга важлива річ, котрою мені хотілося би поділитися – полягає в тому, що ніхто і ніколи не розкаже вам, звідки брати натхнення. Готового рецепту не існує, і ніхто для вас його не приготує, окрім як... А тут могла би бути третя важлива річ, якою я хочу поділитися, але я притримаю її на кінець доповіді, тому що інакше ви підете додому, а мені ще 14 хвилин тут стояти. Отож, натхнення. Що воно таке? Можливо, не кожен зможе так одразу дати відповідь на це запитання, однак усім нам точно знайомий стан, коли натхнення у нас немає. Як ми зазвичай використовуємо такий стан – нема натхнення? Ми схильні виправдовувати ним свою демотивацію, страх будь-що робити чи щось доводити до кінця, недотримання обіцянок чи відсутність відповідальності за щось, ми просто дуже зручно для себе використовуємо те, що ми просто не могли, тому що ми не мали натхнення. Але незважаючи на таку практичну корисність того, що в людей іноді буває стан, немає натхнення і ним можна все, що завгодно прикрити, ми не тільки всі знаємо цей стан, але і, очевидно, його не любимо. Тому що перебування у ньому настільки напряжне, що висмоктує із нас всі наші сили, яких, як зрозуміло, в стані без натхнення – у нас і так небагато. І от для того, щоб поговорити про те, як опинятися в стані «нема натхнення» якомога рідше, я пропоную для початку відмовитися від самого поняття натхнення як таке. Щоб його деміфологізувати, щоб не говорити про те, що це щось доступне не кожному, я презентую вам стан ресурсу. Стан ресурсу – це той стан, в якому людина знаходиться на максимумі своїх можливостей – фізіологічних, психічних і розумових. Це той стан, коли ми маємо задуми і бажання, вигідно і швидко знаходимо способи їх реалізувати і маємо цілеспрямованість, тобто налаштованість і змогу довести їх до кінця і насолодитися результатом. Саме перебуванням людей у стані ресурсу ми завдячуємо появі технічних винаходів, шедеврів, літератури і мистецтва, добре зробленій роботі, прибраній квартирі чи хорошій вечері. І отже, стан ресурсу, звідки він береться і чим його годувати. Тут уявляємо себе на місці письменниці, яку питають з аудиторії дуже часто: «Скажіть, будь ласка, а звідки ж ви черпаєте натхнення?» Відповідь на це запитання є – і вона, як би так сказати, не дуже ввічлива, тому що відповідь приблизно така: знаєте, вам це все одно нічим не допоможе. Тому що немає двох однакових людей з однаковими можливостями, однаковими прагненнями, однаковими здібностями і бажаннями. І все, що відбувається навколо нас чи із нами, всі чинники, які на нас впливають на нас по-різному. Однак,
є узагальнений набір факторів, яким я поділюся із вами охоче, який, як прийнято вважати, стимулює перебування людей у стані ресурсу і вмикає його. Це нова інформація. Це, як сказати, інтерес до своєї діяльності. Це постійна і вдала, і підходяща зміна діяльності і її різноманітність. Це наявність позитивного прикладу. Це відсутність страху і наявність підтримки. Це підходящі умови діяльності. Це також відсутність фізичного дискомфорту. Це сублімація. І це, як не дивно прозвучить після всього, що я перелічила, це когнітивний дисонанс чи вихід із зони комфорту. В цей момент мене, як правило, зупиняють із двома заувагами. Перша із них така. А що скажіть, якщо, наприклад, мені конкретно це все не підходить? Я, наприклад, там не знаю, не займаюся сублімацією. Мама казала, що то неприлічно. Або я дуже люблю одноманітну діяльність, я зовсім не хочу ніякого її чергування, от прямо з дня на день, без жодної нової інформації, з року в рік одне і те саме робити, мені це супер підходить. І так, в принципі, можна пройтися по кожному із цих чинників, які, як прийнято вважати, нас мають вмикати. Тут я хочу розказати вам про те, що я страшенно люблю списочки. Я маніяк списочків. Дізналася я про це, коли якийсь час тому замислилася над тим, як би побільше робити якихось простих і дешевих речей на щодень, які мені подобаються. Тому що коли ми робимо речі, котрі нам подобаються, це нас вмикає і наповнює, і, власне, трансформується у наш ресурс. По-друге, коли я про це дізналася, що я зробила, ясно, що я сіла і уклала собі списочок. Списочок цей я зробила в такий спосіб. Я пригадала, коли востаннє я бувала у стані ресурсу, коли я робила все швидко, добре, знаходила нові нетривіальні рішення, і результат був задовільний і приходив легко. А тоді я добре і уважно пригадала про те, що я робила перед тим, де я була, з ким говорила, коли і скільки спала, що їла, як розважалася, що читала, яка музика була включена, де я сиділа, і якомога більше таких от дуже-дуже-дуже детальних речей. Ми тепер дуже часто виконуємо цю вправу з моїми студентами. І списочки їхні дуже різні, тому що люди всі дуже страшно різні. Часто в цих списочках є діаметрально протилежні речі. Однак важливо звернути увагу на те, що спільного у цих списочках. Коли вони відповідально їх складають і уважно розглядають, виявляється, що в них не так багато речей, які вони не можуть забезпечити собі самі для свого функціонування. Як правило, це речі, які пов'язані з людьми, які були для них підтримкою або позитивним прикладом, і ці люди вже більше не з нами. Або з такими самими нездоланними обставинами. Але нездоланних обставин не так багато, як ми собі звикли думати. Тому що коли ви укладаєте собі такий списочок, тому що це третя важлива річ, якою я хочу з вами поділитися своїм списочком, я не буду з вами ділитися, він не має для вас сенсу, але я пропоную вам натомість ідею і розкажу зараз, як укласти для себе такі самі списочки. Уважно згадати, чим би ви не займалися, коли було таке, що ви робили це швидко, добре, дуже легко і в якийсь незвичний спосіб, простіше, ніж зазвичай. І добре проаналізувати, що цьому передувало. Може це сварка, може це певна музика, може це конкретна книжка, може якийсь улюблений чи навпаки класний фільм, може ви сходили на курс, може ви побули з друзями, може ви поговорили з батьками, може ви побавилися з котом. Головне, що ви можете зробити, це взяти в свої власні руки відповідальність за забезпечення собі цього стану. Тому що дуже-дуже часто, коли ми дивимося на такий списочок, ми бачимо там щось, що, умовно кажучи, може підпасти під той пункт підходящої умови діяльності, який теж включає якісь речі, які нам для цієї діяльності необхідні. І це той момент, коли ми схильні трошки себе дурити, і щоб виправдати своє небажання над собою працювати, казати, що оцих речей, котрі мені потрібні, хтось їх мені не дав, або хтось у мене їх забрав, і все, що залишається, натхнення немає, ресурсу не настало, я не можу його собі забезпечити. Сіли і плачемо. Що я пропоную робити в такому випадку? Є чарівний термін 21 день. За 21 день ви, напевне, знаєте, що відбувається. За 21 день у нас виробляється базова звичка. Я пропоную вам уважно попрацювати над собою,
міцно взяти в свої руки відповідальність за наявність у вас ресурсу, укласти собі списочки. Це може не бути списочок, якщо ви не маніяк списочків, як я. Але звернути увагу на фактори, які вас вмикають і допомагають вам генерувати ресурс, і впродовж 21 дня слідкувати за тим, щоб реалізовувалося хоча б щось одне кожного дня із цього списку. Ви, очевидно, що не над всім, що там буде, будете мати владу. Ви не можете собі організувати ніч 24/7, якщо, наприклад, ніч – це ваш стан ресурсу. Ви також, безперечно, не можете собі організувати море за вікном, якщо ви живете в Коломиї. Але, наприклад, їсти і спати в тому ритмі, який підходить саме вам, перестати спілкуватися із людьми, які вас демотивують, чи розстроюють, чи ображають, натомість інвестувати час в розвиток взаємин для тих, хто є для вас позитивним прикладом. Завести собаку, піти до лікаря, вправити спину, отримувати нову інформацію в доступному для вас форматі, хай це буде документальний фільм, включений фоном, або аудіокнижка на пробіжці чи по дорозі на роботу. Це те, що ви маєте робити впродовж 21 дня щодня. І тоді відбудеться неймовірний фокус, у вас з'явиться ресурс. Тут я вам здам четверту неанонсовану річ, важливу, якою можу сьогодні поділитися із вами. Машинка всередині вас, котра генерує для вас ресурс. В першу чергу, знаєте, що робить? Вона живить сама себе. Коли ви свідомо і постійно починаєте потрошку її підготовувати, вона починає генерувати ресурсу все більше і більше, в тому числі для себе. І коли ви візьмете відповідальність за те, щоб забезпечити собі обставини, які вмикають ваш стан ресурсу в свої руки, і почнете слідкувати за тим, щоб речі, які надихають вас, дійсно відбувалися із вами постійно, ресурсу у вас з'явиться значно більше, ніж ви можете очікувати. І ви зможете використовувати цей ресурс на те, щоб з великим задоволенням робити класні і важливі речі, які змінюють вас і світ навколо вас на краще, і отримувати від результату купу кайфу. Спасибі!